Друзі, всім привіт! Починаю наш новий влог. Ми їздили в Ужонт, завозила деякі документи. Ось вирішила спробувати подати на один вид допомоги, яку тут люди отримують. Це типу, як знаєте, називається защілик родинний. Щось на зразок нашого по доходах те, що люди отримують. Якщо дохід нижче норми в сім'ї, то вони отримують там то і то, і то. Ну, я потім більш детально розкажу. Це зараз покажу. Я з Сашою. Сашою, в смислі, старим, Сачковим. Ось, вони з Стасиком пішли по ділах. В туалет пішли. Ось, а я їх чекаю. Ось вам засніму набережна. Це у нас замок Вавельський. Вавельський замок. Це Маша, українська. Вона вже тут дрімануть рішила. Ми її трошки погодували. Вона вся в кришках. І вона засинає. Ось так, а ми тут. Ще йдемо в банк. Хочемо відкрити Саші рахунок, на який він буде отримувати зарплату, бо в нього немає, він готівкою отримує зарплату. Ми хочемо піти в банк. Ось такі крахівські собаки, друзі. Будь ласка, вам. Це діти завжди хотіли покататися на якомусь із цих паромів. Бачите? Небо таке гарне. Вже Стасик попісяв і йде довольний. Я кажу, Стасик попісяв і йде довольний. Петрюки можна було помістити. Коротше, в Міленіум рахунок не відкрили. Сказали, потрібна карта побуту. Я така думаю, це щось новеньке чи що? Все, відкрила Саші рахунок в Альорбанк. Бачите, вон там написано в куточку. А це Машуля спить. Так, ми вже їдемо в автобусі. Стас. Саша з Машою. Я хочу показати, як уже в Кракові все починає цвісти. Такі запахи стоять. Стасик, тобі стоять запахи? А ти можеш, я не про ті запахи, коли ти пукнув, а коли дерева цвітуть. Да? Давай завтра приїдемо сюди, ми домовимо. Дивіться, як вже дерева, які зелені, вон дерева вже. Давай ми сюди двоє. Я завтра прийду, ми йдемо, я, ти і Маша. Так, і вон, дивіться, цвітуть уже теж, як. Йдемо, коли четло, я в палки Йондана, і мама озає на льодовий, там на зупинку, коли йдемо, вона озає на льодовий, там. Бачите, як цвітуть дерева. Ми тут снідаємо, да, Маша? Що у нас на сніданок? Три ложки у нас аж. Три ложки? Да. Да. Ми їмо ліниві вареники. Да, Маш? Да. Вкусні? Да. То їж. Маша, у тебе три ложки. Що ні? Ложкою треба їсти. Оцею, да, бери ложкою їж. Так. Не зовсім так, Маша. Ти приколюха. Їж давай. Окей? Окей. Їж.
обережно. Як Сонік я був. Там я був як Сонік. Да, такий бистрий. Забрали я хлопців із садика. Зайшли ще на площадку. Тут уборки йдуть, щось все ремонтують. Асфальт роблять. Дивіться. Весь ранок роблять. Весь ранок роблять. Там Ростик тренується подавати в теніс. Я його учила сьогодні гуляти. Ага. Знімай, мам. Давай, давай. Сонік був в кіно. Так осторожно, щоб зуби не вибить. Все, іди. Куди? До Ростика? Окей. Там не можу ще знімати. Да, я піду вже гуляти, да? Це дуже погода. Так. Не гепай тільки. А, чи це воно себе по собі гепається? Так, ми тут, я теж займаюсь, просто я, бачите, знімаю і займаюсь. Мама, становись мене! І ну як, то сам, просто не розкатуйся, воно зупиниться. Угу. Остатися нам треба. Угу. Угу. О, я на одній ножці останусь. Це ти так в садік ходив? Да. А чого ти без футболки ходив у садік? Ага. І ти не знімав кофту там хоч? Ростик, ти що, треба футболочку або маєчку якусь вдівати? А якби ти, наприклад, зальопався щось, що б ти робив би? Нічого. Нічого. Ходив би з голим торсом чи ходив би зальопаний? Зальопаний. Зальопаний? Ага. Чекаю, що тут глянуть в телефоні. Не можу, ти ж займаєшся, давай. Давай, давай, а то чого я одна тут займаюся? Друзі, дивіться, як гарно магнолії цвітуть. Дуже гарно. Друзі, ми зараз знаходимося біля консульства України. І вон там, бачите, чатує поліцейський з автоматом. І кажуть, що вчора. Пішли. І кажуть, що вчора тут себе підпалив якийсь українець. Чоловік якийсь, років 63, по-моєму, я наскільки пам'ятаю. Це вчора було, 14 квітня. І сьогодні ми тут йдемо якраз. І поліцейський з автоматом. Раніше його тут не видно було, бо ми тут ходимо щоп'ятниці. Ребята, в нас субота. Субота, значить, ой, п'ятниця вечір. Я тут набовтала блінчиків, хочу приготувати на завтра. Це у нас Оля пилісосить. Ти знімаєш мене? В смысле, що я знімаю тебе? Як ти пилісосиш? От. Оля пилісосить. Так ти ж не пилісосиш. Угу. Завтра мені в поліціальну школу на учобу, а Саша поїхав в командировку. Да, в поліцію завтра. От, а Саша поїхав в командировку, і я, а мені завтра на учобу, то я попросила Юлю, сусідку, вона нагляне за дітьми, а я поїду. І мені треба для того, щоб їх оставити, треба наготувати щось їсти. На їдеш завтра в поліцію? Оля, іди пилісось, а? Їдеш завтра в поліцію? Я ж тобі кажу, іди, Оля, пилісось. А ти скажи, що вчора. Я вже сказала, іди давай. А ти що тут вода? Я вже їду в школу поліціальну, друзі. На автобусі.
підходжу. Вже підходжу до школи. Це вже тут в парках вже зеленіть, все починає дуже сильно. Ребят, коротше, я вже приїхала. Я ще заїхала в магазин, до продуктів трошки купила, щоб на завтрашній день було що оставити дома їсти. І зараз ще щось хочу приготувати. Завтра мені так само їхати. А з самого ранку, виходить, у 8 ранку вже починаються уроки у нас. І це до пів шостої вечора. З 8 до пів шостої вечора. Читайте, 10 годин майже. Ось. Тому я зараз хочу щось приготувати їсти на завтра і ще хочу поробити уроки для школи, пройти, можливо, один, можливо, два уроки. От. Просто обачно, що я не поснімала. Це Оля. Привет. Ти ж сьогодні кричала, щоб тебе не знімали. Ти передумала? Да. Вона у нас, коротше, на днях два рази упала. Один раз, коротше, упала, ми вийшли на вулицю гуляти, вона на порозі, не на порозі, а типу біля порогу, там де трава, знаєте, чи то дощ пройшов, чи, коротше, так слизько було, вона так навернулася. От, а другий раз у хаті йшла, не замітила, стояла дитяча машинка, і вона не замітила її, то теж через неї, коротше, теж. Ну, це такий великий синяк. Синяк на коліні у неї такий там. От, я зараз ще тут проходжу урок трохи. Суп варимо, хотіла зробити цей, як його, розсольник. Купила огірки солені, не замітила, що це огірки з перцем чилі. То я їх ще не відкрила, не пробувала. Але в будь-якому випадку вони, мабуть, пекучі. Ну, треба пробувати, може там тільки розсол буде пекучий, а огірки будуть терпімо. Да плюс, якщо їх ще, знаєте, як в супі вони виваряться трошки, то... Зараз відкрию, побачу, які там ті огірки. От.